Вітаю вас. 8 ранку в Україні. Ви дивитесь столичні новини. Кількість обстрілів бойовиків окупаційних військ на сході країни дещо збільшилася. Минулої доби незаконні збройні формування 40 разів відкривали вогонь у бік позиції українських військових. Більше інформації про це має представник прес-центру Об'єднаних сил, підполковник Анатолій Стельмах. Маємо з ним телефонний зв'язок. Добрий ранок, пане Анатолію. Тож, де саме окупанти вчора стріляли найактивніше? Чи є поранені? Та яка ситуація на передовій сьогодні? Доброго ранку, колеги. Як ви вже відзначили, за минулу добу противник 40 разів відкривав вогонь по наших позиціях, в тому числі тричі із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Зокрема, російські окупаційні війська вели прицільний вогонь в основному з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по захисниках Кримського, Травневого, Світлодарська, Новгородського, Майорська, Опитного, Авдіївки, Мар'янки, Новомихайлівки, Новотроїцького, Кам'янки, Пісків, Лебединського, Павлопіля, Гнутово та Широкіного. Також хотів би відзначити, що по наших позиціях неподалік Водяного противник тричі відкривав вогонь із мінометів калібром 120 та 82 мм. За минулу добу в ході бойових дій троє військовослужбовців об'єднаних сил отримали поранення. Крім того, впродовж поточної бойовики російсько-окупаційних військ тричі відкривали вогонь по позиціях українських захисників біля Кримського, Світлодарська та Лебединського. За даними нашої розвідки, за минулу добу одного окупанта знищено та 4 поранено. Студія. Дякую вам, пане Анатолію, за оперативну інформацію. Про ситуацію на Донбасі нам розповів представник прес-центру Об'єднаних сил Анатолій Стельмах. Верховний суд не задовольнив клопотання захисту про зміну підсудності у кримінальному провадженні за обвинуваченням екс-президента України Віктора Януковича у державній зраді. Напередодні мали відбутися перші дебати у справі. Як повідомив головуючий суддя Дев'ятко, захисники не з'явилися до суду, оскільки перебували у Верховному суді, де розглядалося їхнє клопотання щодо підсудності даної справи. Тож судові дебати перенесли на сьогодні. Близько 200 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з 1991 року. Такі дані наводять міжнародні організації. Лише за півроку в Україні поліція виявила 186 фактів, із них 108 – це сексуальна експлуатація. Аби привернути увагу суспільства до проблеми та з нагоди Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми, в усіх районах столиці пройшли акції. Одна з найбільших була на Майдані Незалежності. Там встановили намети, зробили інсталяції, влаштували театралізоване дійство з лабіринтом рабства. Усе це, аби донести до людей, сучасне рабство може торкнутися кожного, незалежно від соціального статусу, віку, статі чи освіти. Інформаційна кампанія потрібна, тому що люди дуже мало обізнані з цим явищем. Якщо не платять за роботу, якщо людина в поганих умовах, почуває себе погано, ніхто не надає допомогу, це значить, що людина вже потрапила в рабство. Хоча, скажімо, як можна в 21-му сторіччі це, але, на жаль, це дуже поширене явище. Протягом цього року нами на державному кордону ліквідовано 19 каналів потенційних переправ, каналів людей, як країни Європейського Союзу, так і інші країни світу. Нами врятовано, я не побоюсь цього слова сказати, врятовано спільно з нашими колегами з Національної поліції близько 30 наших дівчат, яких намагалися вивести за межі України з метою подальшої сексуальної експлуатації. Загроза зриву опалювального сезону в Києві досі зберігається. Причина – «Нафтогаз» не хоче бути постачальником газу для киян через 5 мільярдів, які заборгувало «Київенерго». Їх, до слова, не вдалося скинути на Київ теплоенерго через суд. Нагадаю, що з 1 березня цього року саме комунальне підприємство «Київтеплоенерго» стало постачальником гарячої води та опалення для киян. Нині борг – основна причина неукладення нового договору про газотеплопостачання, кажуть у мерії. Проте вирішенням питання обіцяють зайнятися вже на наступній сесії Київради. У нас цілі все ж таки правовий спосіб отримати газопостачання на об'єкти і також взяти участь в регулюванні питання заборгованості і знайти компромісне справедливе рішення, яке буде влаштовувати
ну, зокрема, як нас, так і «Нафтогаз», так і третю сторону, ще й «Київенерго». Та на випадок збоїв у Києві вже почали підготовку до можливої зупинки ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Так, медзакладам наказано підготувати автономні джерела живлення через загрозу зупинки теплоелектростанцій. Також доручено створити штаби з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та подати до Департаменту охорони здоров'я інформацію про наявність запасу пальномастильних матеріалів для забезпечення роботи автономних джерел живлення. Цього тижня киянам пропонують безкоштовно пройти медичні обстеження у рамках проєкту «Лікар у вашому домі». Це пілотний проєкт міської влади, завдяки якому кожен охочий може отримати медичну консультацію, не відвідуючи лікарень. Для цього облаштовують стаціонарні медпункти у багатолюдних місцях. Там кияни можуть безкоштовно отримати первинну консультацію щодо стану здоров'я, пройти експрес-тести на неінфекційні захворювання, перевірити рівень цукру та холестерину у крові, виміряти артеріальний тиск та визначити індекс маси тіла. Проєкт «Лікар у вашому домі» триває до 3 серпня у всіх районах столиці. Детальні адреси та графік роботи є на сайті КМДА. В аеропорту Київ почали зводити каркас нової секції. Майбутнє приміщення стане продовженням центрального терміналу. Добудова матиме 3 поверхи. У ній розмістять додаткові стійки реєстрації, кабінки паспортного контролю і пункти авіабезпеки. Площа споруди майже 10 тисяч квадратних метрів. На час будівництва кількість паркомісць зменшили, попереджає адміністрація литовища, адже частину стоянок виділили для будівельної техніки. Завершити розширення аеропорту планують наприкінці весни наступного року. Вартість робіт – 500 мільйонів гривень. Усе фінансується коштом приватного інвестора. З 8 ранку сьогодні до 18 години 2 серпня частково обмежений рух транспорту на мосту Патона. За повідомленням «Київавтодору», там розпочинається гарантійний ремонт тонкошарового покриття. Окрім того, комунальна корпорація до 12 серпня продовжить ремонт асфальтобетонного покриття на вулиці Рейтерській. Через це обмежить рух транспорту на ділянці між вулицями Золотоворіцькою та Олеся Гончара. Сьогодні останній день, коли в тролейбусах, автобусах і трамваях можна користуватися разовими квитками старого зразка. Про це нагадують у «Київпастрансі». Відзавтра старі можна буде обміняти на нові з відповідною доплатою у службі організації збору та обліку виручки «Київпастрансу» на вулиці Казиміра Малевича, 127. А у підземці старі сині жетони сьогодні ще безкоштовно мінятимуть на нові зелені у касах метро. А з 1 серпня обмін буде проводитись тільки у сервісних центрах із доплатою. До кінця року у метрополітені планують повністю відмовитись від жетонів. У кого десь завалялися в кишенях, в гаманцях, обов'язково обміняйте сьогодні один жетон в касі, або якщо у вас багато жетонів в сервісних центрах. В людей є досвід, та, там, що метрополітен кілька разів міняв колір жетонів при зміну тарифу, і деякі пасажири кажуть, ми запасемося ще на наступну зміну тарифу. Не буде вже жетону в метрополітені. Ну, тобто можете записатися на сувеніри, та, але як засіб оплати він вже не буде використовуватися. І сьогодні у контактному центрі Києва відбудеться пряма лінія з питань транспортного господарства столиці. На запитання відповідатиме представник Департаменту транспортної інфраструктури КМДА Денис Суховий. Зокрема, на обговорення винесуть теми роботи світлофорів, проведення асфальтування та освітлення проїжджих частин, технічний стан мостів, шляхопроводів, наземних та підземних переходів, нанесення дорожньої розмітки, організацію роботи метро, міської електрички та іншого пасажирського транспорту, тарифи на проїзд та пільги. Дзвінки киян прийматимуть за номером 1551 з 12 до 13 години. Слідкувати за спілкуванням усі охочі зможуть на сайті контактного центру міста Києва, а також на офіційному каналі в YouTube. У Києві всі незаконні місця пересувної та сезонної торгівлі позначать голограмами. Як повідомляє радник голови КМДА Дмитро Білоцерківець на своїй сторінці у Фейсбук, це зроблять для того, щоб киянам було легше зрозуміти, де законна торгівля, а де ні. За його словами, усі місця розміщення торгових точок затверджуються комплексною схемою, виходячи із зон обмеження, державних будівельних норм і відсутності скарги з боку киян. Далі ці місця
місця розподіляються між підприємцями за принципом справедливості через біржові торги. Жодних пільг чи знижок не передбачено, аби міський бюджет отримав максимальну вигоду. Цього тижня перед киянами має постати пам'ятник легендарному богатиреві Іллі Муромцю. Монумент створили дуже швидко, за кілька місяців. Його частини друкували на 3D-принтері, потім з друкованих форм робили керамічні, а далі у них заливали бронзу. Напередодні готові частини величезної та важкої конструкції привезли із ливарні у Вишневому до парку Муромець, щоб до 2 серпня свята Іллі зібрати їх воєдино. І вже почали монтувати пам'ятник. Ювелірна сварка називається. Треба, щоб йшов один до одного, ну, плотненько лежився, а не так, щоб просто як-небудь. Ну, стараємося, щоб все було красиво. Будуть 4 приварені до копит, 25 сантиметрів от, в глибину. І приварюються штирі, потім ці штирі входять в отверстие, яким заливається клеєм спеціальним. На мій погляд, він зроблений бездоганно. Справа в тому, що ми працюємо вже не перший рік зі скульптором Володимиром Журавлем. Крім цього, тут зроблено благоустрій території, освітлення, автопалив. Тобто ми комплексно підходимо до кожного об'єкту. На цьому у мене все. Уже за кілька хвилин дивіться поради лікаря. Наступний інформаційний випуск о 9:00.